Справа фіскала Романа Насірова має продовження. Він подав адміністративний позов на лікаря, який свідчив в залі суду про стан здоров'я вищезгаданого достойника. Зі слів Насірова, медик озвучив, мовляв, інформацію без його дозволу. Рішення Шевченківського райсуду Києва щодо цього вже є. Яке воно, може нам розповісти зараз Сергій Барбо, він на прямому зв'язку зі студією. Сергію, день добрий. Ну, то, власне кажучи, чи задовільнив позов Романа Насірова суд? Мої вітання, Віталію. Не задовольнив. Суддя стала на бік лікаря і таким чином повністю відмовила в задоволенні позову Романа Насірова. Коротко нагадаю, про що йде мова. Мова йде про події, які розгорталися торік. Думаю, всі пам'ятаємо ці картаті ковдри, судові засідання і детективів НАБУ. Так от, НАБУ зверталося до медиків, щоб ті оцінили стан самого Насірова, який скаржився на те, що він перебуває в такому стані здоров'я і хворий, що не може брати участі в судовому засіданні. Мова йде про такий інститут, як інститут кардіології імені академіка Стражеска. Саме там працює лікар Максим Соколов, проти якого і подав позов Роман Насіров. Роман Насіров переконаний, що лікар поширив пацієнтську інформацію, яку він не мав права розголошувати, і саме це стало причиною позову. Більше того, Роман Насіров вважав, що йому заподіяна велика моральна шкода, яку він оцінив у 1 мільйон гривень. І саме такі гроші хотів стягнути із цього лікаря зокрема. Якщо говорити про позицію самих медиків, то вона звучить таким чином. Вони говорять, що вони мусили надати всю необхідну допомогу і мусили визначити стан пацієнта, в якому він перебував на той час, позаяк пацієнт скаржився на те, що він має серйозні проблеми зі здоров'ям. Тобто вони, на їхню думку, думку медиків, виконували свій професійний обов'язок. Щодо самого Максима Соколова, то він говорить про те, що він не розкривав ніяку таємницю, тому що таємниця вже як такої тоді не було, тому що у ЗМІ вже поширювали тоді офіційні документи, зокрема, за його підписом. До речі, він сказав, що він не знає, як вони з'явилися серед преси. І ЗМІ уже тоді всі діагнози були відомі, поширені серед журналістів. Більше того, як кажуть представники в суді пана Соколова, то в суді під присягою він, зокрема, наводив цю інформацію, і як він зараз не назвав того діагнозу, який він поставив самому Насіру, але він сказав так, що ті скарги, про які говорив Насіру, вони не відповідали його справжньому станові здоров'я. Можемо послухати позиції сторін. Все, что я говорил после того, как судья предупредил меня о недаче, об ответственности, уголовной ответственности, о недаче показаний или неправдивой информации. Поэтому я действовал абсолютно в рамках закона. Более того, это моя принципиальная позиция. Все, что я говорил, является правдой. И я не вижу в нем ні тайны. Ні какого-то особого умислу. Є деонтологічний професійний обов'язок лікаря зберігати медичну таємницю. І така медична таємниця має бути збережена до того часу, поки пацієнт не дозволить її розголосити. Неважливо, чи були публікації, чи сусід хтось розказав, чи сам пацієнт це розказав, лікар має отримати відповідну згоду. Це є його обов'язок. Претензії Насірова стосувалися не лише цього конкретного лікаря Максима Соколова, а й на загал інституту. Насіров впевнений, що оглядати його лікарі не мали права, і буцімто вони зробили це під силою, під примусом. Своєю чергою, знову ж таки, наголошую, що медики говорили, що вони просто виконували свій професійний обов'язок. Коли людина скаржиться на якісь серйозні проблеми з здоров'ям, то якраз не надання цієї допомоги, не визначення цього діагнозу і не розбирання в цій ситуації, це якраз би було порушенням закону. Ще є строк для того, щоб адвокати Насірова подали апеляцію. Вони вже сказали, що цим скористаються. Ну і детальну якусь таку базу і детальне ґрунтування того, чому суддя став на бік саме адвокатів і самого лікаря, поки що ми не почули, тому що було оголошено лише частинка невеличка вироку. Сам вирок буде згодом повністю зачитаний. Віталію.